Да, я з вами согласна. Я коли робила, я пам'ятаю собі, не часто це робила, але робила. Підпалювала часникову стрілочку цю і дихала ним, то, звичайно, відток слизі був дуже хороший. А ще є такий метод масаж. Я трошки масажист, класичний масаж. Знаю. І точки на носі, якщо ми... Я вже взяла пудру. Хочу. До речі, пудра 4 Smart Derma. Ензимна пудра з вулканічним пилом. Дуже гарно допомагає для личка, в кого жирна шкіра і всі оці чорні точечки гарно вбирає. Тому, можливо, кому потрібна така, не можете підібрати собі косметику, то зверніться до компанії 4 Smart Derma. В гуглі просто пропишіть і напишіть їм. Дивіться, за нос, за точки. Ви берете пальчики і отако просто по цій кістці отако робите масаж. До речі, я ще продаю червону ікру чорної щуки. Це аквакультура, дуже смачна. Пишіть мені в особисті повідомлення. І зверху. І саме головне, щоб ви робили отак, як я. Бачите, легенькими, але надавлюєте. І ви прям відчуєте, коли у вас закладений ніс, як от у того він, прям дихати починаєте. От попробуйте, і потім напишете. Навіть так.